Не збирався більше записувати, але муляє рекорд. На другий рівень легендарної. Такий був рекорд. А потрібно 107к зробити в квест. І от воно мене муляє. Звучить якось фантастично. На третій рівень зробити 107к. Так само, як і на другий рівень зробити рекорд 106к. Було застосовано 40х. Спрацював суперзаряд. І спрацювала елітна. І залетів такий ось рекорд на другий рівень приманки. Чекав другого кланового. Просто так не тягати, а й гачки одночасно вже набивати. З гачками, як завжди, халепа. Влад, музика твоя на замовлення. І рекорд залетів на 4-ту наживку, не на 5-ту наживку. На 4-ту. Просто так не махати дарма. Гачки набивати і рекорд шукати. Не пахне якимись рекордами зовсім. Суперника також дивлюся. 3-й рівень приманки. 101к це вже 14 зірок. Золоті медальки ще були. Не просто гравець. Як завжди, гра висить. Відчуваю, рекорд не зайде. Дуже багато хочу. На 3-й рівень приманки.
Барабулька. Є такий клан під такою назвою. А чому зараз не спрацював суперзаряд? Повинні були бути хороші показники. Без суперзаряду дало 100к, а з суперзарядом взагалі б там космос залетів. 14 зірок, так дивлюся. Залітає добре. На 3-й рівень. Це в мене з інтернетом щось. Як завжди зустрічається цей суперник. Скоро з ним будемо як рідні вже. Махати один одному. 100. Ну от 100к стандарт. Стандарт. Суперник вже не ловить. Завжди знає, я з посилювачами. І вже не ловить. Зілью 5-ту наживку. На рекорд таки не зайде. Це, мабуть, найбільший рекорд в другий, в цей виклик клановий. Та й на 3-ю наживку. Це, мабуть, у мене найбільший рекорд. На 3-ю наживку. Наживки вилітають в повітря. А в нас ще наступна легендарна. На неї потрібно тримати. Наживка. Монстрики. Так, там завдання з поєдинками закрилося. Не вистачає одного цього рекорду. 107. То якась фантастика. 107. Не вистачає 4-го рівня. На 4-й рівень було б нормально. Але доцільності немає робити 4-й рівень. Квест не забереться. Стока. Це можна 2 відео записати. Поки буде працювати суперзаряд, можна 2 відео. Але знову ж,
закінчиться 5-та наживка і вже немає доречності. 15 зірок, 104. Найбільший рекорд на 3-ю наживку. Вже 15 зірок. Для чого чекати? І трофеїв так помалу додає. Дотягти до 3000 нереально по трофеям. Все менше і менше дають трофеїв за кожен поєдинок. Знову не елітне. Не елітне. Ну, 85. Який у мене там рівень? 5-й рівень. Дуже не вистачає 6-го рівня. Не кажучи вже про 7-й рівень. Так, не буду за цією ганятися, або можна поганятися. Гачки все-таки. Суперник який. Зараз ще й легендарно переб'є. Такими темпами. Перебив. Вигриз. Вигриз ще й перемога. Не тільки гачки, а й перемога. Суперзаряди відмінно спрацьовують, але ж спрацьовують не в ту мить, коли потрібні вони. Коли елітно вони не спрацьовують, а спрацьовують просто так. Ну, також такі показники більш-менш, але ж рекордом не пахне. Оце я так рекорд рідкісної зробив. Закінчаться зараз легендарні у мене. Вже і поєдинки закрив. В дуелю сходити. Можливо, там рекорд зайде. Показує зеленим, але в суперника більше. Ні, менше. Аватарка така слабка у суперника. Але аватарка може бути дуже оманлива. 100.
От хоча б раз спрацювала б елітна на суперзаряд. Хоча б раз спрацювала б. Потрібна четверта. Четвертий рівень потрібен. А минулий раз мені казали, рекорд береться на четверту або на п'яту. Казали на четверту. Ну, але щось мені не дуже так. Здається, на четверту нереально. І воно якось так спрацьовує. Точніше, не спрацьовує. Вже 3800 п'ятих наживок. Беріг ці наживки. Підказує, не потрібно зловити. Зливати. Не потрібно зливати. – 3600 вже наживок. Суперники якісь такі дивні попадаються. Майже всі здають поєдинок. 103. Дай елітну на суперзаряд. Дідька лисого, а не елітну на суперзаряд. А зорі тут тихі. А ось і елітна. Восьмий рівень рідкісної. Ну, такий собі рівень. Не дуже, щоб перебити суперника. Без ліски.
Наживки тають на очах. Золоті медальки намалювалися. От відразу по аватаркам видно суперника, відразу, що собою уявляє суперник. Суперник або зливає поєдинок, або спостерігає. Як я риболовлю. 101. Таке собі щось. «104». Максимум на третю наживку. 15 зірок. Коли вони вже вийдуть ті 20 зірок, і буде зрозуміло, які рекорди до яких показників. Вже є 15 зірок, а вони вимагають невідомо що. «102». Як може бути оце такий рекорд? Як такий рекорд може бути? І навіть не 5 зірок. Випросив елітну. Так ви дайте мені рекорд потрібний, а не просто елітну. На суперзаряд. Просив рекорд. Не хочуть. 3000 п'ятих наживок, так, як наче й не було. Як наче корова язиком злизала. І не наблизився навіть до рекорду, встановленого на 3-му рівні. Знову золоті медальки. А з цим я на малому рівні зустрічався. Це дуже малий рівень. Хоча в нього золоті медальки, але грав з ним в рейтингу постійно на 17-му рівні. Гадаю, дуже багато хочу на 3-ю наживку взяти рекорд 107к. Дуже багато хочу. Хочу нереального. Але в той же час, як міг зайти рекорд на 2-гу наживку 106к. На 3-ю, на 2-гу приманку рекорд 106к. Як міг зайти на 2-гу приманку?
і на 4-й наживці. Як воно таке могло бути? Якщо могла зайти на 2-му рівні 106, то на 3-му логічно повинна ж зайти. Керуюся логікою, тут от спрацьовує суперзаряд, елітна і така. «13 зірок». Зробив вудки, підтягнув трохи, відразу і показники такі видно. А не так махаєш, а результату нема ніякого. Махаєш нерідною вудкою, показує багато, витягаєш мало. На що чекаємо? З моря погода. У суперників немає легендарної. Не можу здавати поєдинки, набиваю гачки. Гачки дуже тяжко даються. Дуже тяжко і дуже дорого обходяться. Тому зливати. Хотів сказати, з таким нікнеймом є високий рівень і малий рівень. Дивлюся по трофеям, це скоріше за все малий рівень. У великого рівня не можуть бути трофеї 1700. Це малий рівень, хоча показники такі 54. Епічно. Малий не може прокачувати приманки. Як завжди, коли елітна, ні, це високий рівень, не малий. Але гадаю, в цього суперника є малий твінк з аналогічним нікнеймом. Один в один нікнейм. Це у мене там виклик вже закінчився, а я махаю. От стандарт ловиться на 3-ю. 100к трохи плюс. Стандарт на 3-ю приманку. На суперник там тягає свиней.
звичайних. Свиня звичайна. Так, я ж також про тебе балакаю, ти таких свиней великих тягаєш. Також золоті медальки. Так, ну тоді буде ще одне відео з гачками.